Христос. Які приниження і насмішки Він терпів. Ми інколи нам хтось скаже, ой, ви там сектанти, ви там не такі, як всі, а що це ви відмовилися від якоїсь батьківської віри? Та тому що ми прийняли Христа, тому що ми прийняли віру від Бога. Тому що ми хочемо пізнавати Його, тому що ми хочемо за його столом сидіти, як, як діти Його, як його товариші, як його друзі, як сини і доньки Божі. Щоб ми свідомо розумієте, розуміли. Да, Дух Святий свідчить нам, нашому Духові, що ми спасені. Ну, щоб ми розуміли, що робиться за цим столом, що згадується за цим столом, що ми достойні, достойні, тому що увірували, прийняли Христа, тому що ми народжені згори, тому що ми нове творіння по волі Божій. Як стати цим новим творінням? І знову обман, вас кроплять водою і кажуть, ви християни. Вам дають навіть хрестних батьків, щоб якось підтвердити ви християни. Брехня брехньою поганяє. Церква дихає брехнею сьогодні в більшості своїй. В ненависті до крові Ісуса. Да, я не боюся цього слова. В ненависті до крові Ісуса. Тому ви такі молоді хворієте і вмираєте. Так написано, бо недостойно сідаєте за стіл Господній. І приводять вас туди, хто ваші старші. Да, старші. Здавалось би, вони мали би сказати, ось написано, ось цар юдейський, ось Христос, ось цар над царями, пан над панами, ось той, хто за нас вмер. І ви прикличете ім'я Господнє і спасетеся. І покайтеся, і призовіть Його ім'я, і будете новим творінням, і життя вічне буде у вас. Алілуя. Це кров Ісуса Христа гарантує. Це смерть Ісуса Христа гарантує, це сіл цей гарантує, це тіло і кров Господня. Алілуя, гарантує нам. Це гарантія самого Бога. Це не є гарантія якоїсь автолавочки, самого суперового, там, будемо казати, якогось виробника. Ні. Тому що навіть самий суперовий виробник, він робить помилки і часто що? Ви повертаєте назад те, що купили. Він коли прийде, ще не вдівся, воно вже тріснуло. В Бога так нема. Якщо Бог сказав, в нього все стократ стопроцентно. До кінця правильно, до кінця благословено, до кінця чуєте. Він дав спасіння і він сказав: Я не заберу його. Вам не треба сто раз чуєте, знову приходите і каятись, але вам потрібно що? Пізнати Христа, щоб жити в святості. Чи можна загубити спасіння? На жаль, можна. І ми будемо сьогодні теж про це говорити. Це холана Духа Святого. Перше, що з перших. Це і те, що ви відвернулися від істини, коли чуєте істину, коли читають вам слово, а ви відвертаєтеся і знову йдете туди, як зомбовані, зомбі. Розумієте? Наче у вас немає розуму. Хтось забрав його, хтось затьмарив його. Люди, які Народилися згори, часто відмовляється від спасіння. Самі відмовляються. Тому Бог каже, хтось буде, якась гілка обрізана, а якась взагалі відрізана. Обрізана, щоб плодоносила, відрізала, щоб згоріла. Але є благодать. Немає гріха, немає, чуєте? Один холана Духа святого, який не проститься. І ми будемо говорити про це.